вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравончук. Тема нашої прес-конференції наступна. У Дніпрі відкриють фабрику Святого Миколая. Сьогодні про це говоримо з Ніною Кондряковою, координаторкою акції «Миколай про тебе не забути» у Дніпрі, Варварою Вербицькою, координаторкою фабрики Святого Миколая, та Олексієм Самчуком, організатором благодійного аукціону. Власне, пані Ніна, почнемо з вас. Розказуйте, вже, мабуть, всі знають, що так є така цікава ініціатива, це українська акція «Миколай про тебе не забуде». Давайте коротко нагадайте, що це таке. Задля чого, яка мета її? Дуже коротко, хоча про акцію можна говорити годинами. Це благодійна акція, метою якої є не залишити без подарунків жодну дитину, яка цього насправді потребує. Ми силами волонтерів, силами жителів міста, силами благодійників, меценатів збираємо подарунки, які на День Святого Миколая розвозимо по домівках дітей, які потребують цих подарунків, які опинилися з різних причин у скрутній ситуації, батьки яких, знову-таки, з різних причин, можливо, не мають такої можливості закупити подарунки дітям. Несемо ми насамперед не подарунки, а віру у диво, а трошечки казки. Намагаємося поспілкуватися з кожною дитиною, намагаємося кожній дитині донести думку про те, що свято Миколая, воно є чарівним, і що дива оце, напередодні цього свята і в це свято, вони стаються, і вони, і мрії їх, вони мають справджуватися. Як багато діток у цьому році у вас, так? Потребують подарунків. Минулого року ми привітали 2063 дитини, тож цього року маємо до всіх цих дітей обов'язково донести подарунки. Звісно, є деякі діти, які вже виростають з акції, тому, але на їх місце обов'язково приходять інші, тому що містяни нам телефонують, намагаються зареєструвати якихось своїх знайомих, сусідів, які потрапили в скрутне становище, і вони хочуть, щоб до них все ж таки прийшли помічники Святого Миколая, у дітей все ж таки було диво і було свято. Чому саме назва «Миколай про тебе не забуде»? Ось ця історія пішла у нас зі Львова, і, напевно, вона є саме про те, що Миколай, помічники Святого Миколая, вони мають прийти до кожної дитини. Не можна забувати жодної живої душі в цьому світі, і кожна вона має бути обігріта теплом, ласкою, вірою у диво, мріями і всім цим, лише тоді з цієї дитини виросте дійсно достойна людина. Трохи згодом так поговоримо вже про фабрику. Ще хочеться запитати, як багато в Дніпрі та, можливо, в області пунктів, як можна долучитися до акції, передати подарунки або ж взяти там конкретну дитину та її листа побажання. Залишилося вже всього декілька днів, так? Так, насправді вже 16 грудня ми будемо возити перші маршрути, тому до цього часу мають бути вже спаковані всі подарунки для дітей. Залишилося зовсім трошки, долучитися можна дуже просто, насамперед це придбавши подарунок і принісши його у будь-який з наших пунктів збору. Їх є дуже багато по місту, близько 15 вже пунктів збору у нас відкрилося. І весь повний перелік цих пунктів можна переглянути у нашій сторінці на Facebook або на нашому сайті. Або на сайті відкритому, сьогодні буде прес-реліз нашої прес-конференції. Ми всі адреси і вашу сторінку на Фейсбуці тегнемо, що можна буде увійти і, власне, долучитися. Тобто ще от два дні чи ще один день, скільки ще лишилося, щоб додати подарунки? Ще ми збираємо подарунки до 14 грудня. 14 грудня ми вже будемо закривати пункти збору. Для того, щоб у нас залишилося ще два дні, щоб всі ці подарунки спакувати. Тому ще пункти збору вони працюють і можна ще долучатися. Ну і, звісно, нам дуже не вистачає волонтерів, які могли б виділити певну кількість свого часу для того, щоб спакувати ці подарунки, допомогти нам. Тому що кожен подарунок пакується адресно для кожної дитини особисто. Власне, пані Варвара, що ж таке фабрика Святого Миколая? Де вона в нашому місті буде, я так розумію, що саме туди потребують волонтерів. Розкажіть про це.
Фабрика Святого Миколая – це таке чарівне насправді місце, куди звозяться усі зібрані подарунки, які принесли містяни, наші партнери, меценати, тобто всі, хто хотів долучитися до акції. І, в принципі, вже завтра, 10 грудня о 16:00, буде відкриття фабрики Святого Миколая. В цьому році ми розміщаємося на території фабрики «Ель», це за адресою проспект Генерала Пушкіна, 1. В цьому місці, фактично, коли звозяться всі подарунки, відбувається пакування іменних подарункових наборів і формування маршрутків з тих подарунків, які вже є. Це виглядає таким чином, що ми сортуємо солодощі, канцелярське приладдя і іграшки. І кожен з цих речей має бути у нашому подарунковому наборі. Коли ми збираємо пакунки, ми видаємо кожному волонтеру пакет, на якому є позначка, для кого збирається цей подарунок. Тобто там зазначається стать, вік і, якщо ми вже приїжджаємо на перший рік до цієї дитини, захоплення, чим вона займається, що їй було б цікаво для того, щоб кожен, хто формував такий набір, щоб він міг відчути, щоб цій дитині найбільше сподобалося. Насправді це є дуже творчий процес і такий чарівний момент, що дуже часто ми дійсно вгадуємо те, що дитина хотіла би отримати, що вона очікує і чому б вона б зраділа. Нам дуже потрібні волонтери для цього процесу, оскільки дійсно часу лишилося вже не дуже багато, і як вже було зазначено, понад 2000 дітей будуть чекати на свої подарунки, і для цього нам необхідні волонтери, які б допомогли їх спакувати. Наша фабрика буде працювати у будні дні з 12 до 9 години вечора, і у вихідні дні з 11 до 8 вечора. От. Скажіть, я так розумію, потрібні не лише волонтери, ті, які будуть запаковувати подарунки, а й, наприклад, автівки, аби просто про логістику. Так, звісно. До 16 грудня будуть все пакуватися. Безпосередньо 16, 17, 18 та 19 грудня ми будемо адресно вітати кожну дитину. І для цього також потрібні люди, які можуть виокремити певний час, щоб поїхати до дитини, презентувати їй цей подарунок і обов'язково поспілкуватися. Тому що в першу чергу для нас є важливим те, що ми не є доставкою подарунків, для нас є важливим, що подарунок – це є привід прийти до дитини і поспілкуватися з нею, і допомогти їй повірити в диво, в те, що добро може творитися безкорисливо, і приділити такій дитині увагу. І тому так ми дуже сильно закликаємо людей не тільки долучатися до пакування, а й також у святкові дні стати волонтером, стати помічником Святого Миколая. Ну і, звісно, якщо у вас є власна автівка, допомогти з розвезенням подарунків, тому що наші діти проживають по всьому місту. І дійсно дуже потрібна можливість довезти вчасно саме в святкові дні. Дякую вам, Олексію. Ще буде також благодійний аукціон до Дня Святого Миколая. Розказуйте, де, коли, які будуть лоти. Вітаю. Дякую, Анна. Так, дійсно, цьому році ми вирішили приєднатися до цієї чудової акції. Чому саме? Ви знаєте, от коли хтось чекає на новий iPhone, є в нашому місті діти, в котрих взагалі, можливо, не буде подарунків. І це діти, котрі в сім'ях живуть. І коли ти розумієш, що цих дітей тисячі, ти розумієш, що вони поруч з тобою. І складно стояти осторонь. В цьому році, ми поспілкувавшись з друзями, з підприємцями, зрозуміло, що потрібно просто допомогти цій акції, котра вже йде там роками. І ми перевірили, розуміємо, що цим людям можна довіряти дійсно. Приєдналася в цьому році там Young Business Club, це така бізнес-спільнота в Дніпрі, нещодавно створена. І підприємці різних взагалі форматів, там і маленькі, і середні, і крупні. І
там з відомих там WorkUA, там Море Пиво там приєдналася в цьому році. Стосовно от розвозу там подарунків, там Гетманкар теж вирішив, що вони нададуть там частину машин для того, щоб можна було розвозити. І завтра буде не просто там аукціон, а можливість тим людям, котрі розуміють, що це, ну, вони не можуть байдуже стояти осторонь і просто займатися своєю справою, щоб вони могли прийти, познайомитись і так само не просто дати гроші на добру справу, а ще й залишити якусь унікальну річ собі на згадку. У нас будуть саме унікальні лоти, котрі ручної роботи, там будуть і картини, і спортивні речі, там буде, ну, там, Дніпро-1, наприклад, теж приймає участь, вони підписали нам для дітей форму футбольну, будуть подарунки в нас, окрім лотів, футбольні м'ячики з підписами футболістів Дніпра. Бущант в той самий теж буде, у нас там, по-моєму, там Довбік, по-моєму, підписував. Тобто, ну, всі хочуть приєднатися, бо всі розуміють, що діти – це наше майбутнє. Вони зростають, вони живуть поруч з нами, а це наші сусіди. І потрібно хоч трошки зробити для цих дітей казочку. Ну, завтра будемо збиратися, знайомитись з кимось і збирати там гроші для того, щоб зробити цю акцію більш ефективною. І в наступному році, щоб учасників було більше, і ми змогли привітати більше дітей і зробити їх якісніше. А до того ж, є вже плани, щоб ця акція працювала не тільки в цей день, а щоб можна було цими дітьми дійсно опікуватися в різний спосіб впродовж всього року. Ну, з цим ще будемо працювати. Працювати. Дякую. Скільки приблизно плануєте зібрати коштів, там, мінімум? Ну, я розумію, що це ж аукціон, що не передбачиш, однак. Чи є якийсь мінімум? Скільки коштів плануєте зібрати? Ну, взагалі, в нас є план зібрати 200 тисяч гривень загалом. Вже частину ми і так зібрали. Аукціон є одним з інструментів збору коштів, а так само і знайомства людей. Тобто це не тільки про збір коштів, а й про знайомство. Бо ви знаєте, якщо чесно, іноді приїдеш до там, друга клієнта в гості, з ним поспілкуєшся півтори години, і він тобі просто направить на рахунок фонду більше грошей, ніж там весь аукціон разом взяти. Бо в нас, в Дніпрі, це місто підприємців і місто небайдужих людей. І я знаю, що тут, ну, там, ну, вже в нас є приклади підприємців, причому багато хто з них бажає залишитися інкогніто, коли вони роблять ці пожертви. Цікаво. Ну, сподіваємося, що буде багато все ж таки коштів зібрано. А це означає, що буде більше та багато подарунків для дітей, які цього потребують. Так. Ще питання до вас, пані Ніно. Ну, в минулому році який був обраний зв'язок? Власне, які емоції ви отримали від дітей? Можливо, листи вам вони писали? Адже це найприємніше вже. Найприємніше, дійсно, найприємніша частина нашої акції – це саме розвезення подарунків. Розвезення подарунків заряджає емоційно дуже багатьох людей, які щороку там повертаються у якості волонтерів, кажуть, ми цього чекаємо, тому що це дає відчуття свята. Недаремно кажуть, що найкращий подарунок – це не той, який отримуєш, а той, який даруєш комусь іншому. А особливо, коли ти даруєш подарунки і бачиш, як дитина радіє, ну, якимось абсолютно звичним для нас речам, як мандарини, або шоколадки, або цукерки. Ти розумієш, що ти прийшов абсолютно недаремно. Але діти нас чекають вже не перший рік. Є сім'ї, в яких ми їдемо вже 12-й рік поспіль. Ці сім'ї багатодітні зазвичай, в них народжуються все нові нові діти, і вони готують для нас цілі містерії. Вони співають, вони танцюють, вони розповідають вірші.
Звісно, наші волонтери заохочують їх до цього, тому що дитина також має розуміти, що вона щось має теж віддати за цей подарунок, який отримає. Вони пишуть листи, малюють малюнки, ми потім ці малюнки вивішуємо у нас на фабриці Святого Миколая, для того, щоб всі бачили, всі раділи, навіть ті, у кого там з різних причин не вийде поїхати на розвезення, вони отримують ось такі подаруночки для себе невеличкі у вигляді листів, малюнків, якихось ще вітань від дітей. І теж дуже важливо те, що коли ми їдемо, ми бачимо якісь потреби сімей, і я дуже радію, що цього року у нас, сподіваюся на це, що буде можливість ці потреби в якимось чином реалізувати вже починаючи з січня наступного року. А який вас лист найбільше розчулив? Чи були такі, якісь такі неоднозначні, цікаві подарунки діти просили, таке, що ви були здивовані? Хоча вже ви багато років цим займаєтеся, вас вже важко здивувати. Так, нещодавно в мене був один лист, який мені надіслали діти. Вони, найцікавіше те, що вони, по-перше, не з Дніпра, вони з іншого міста, ми зараз думаємо, як передати їм подарунки. І найцікавіше те, що вони у цьому листі просили якісь, ну, зовсім там елементарні речі. Не лише подарунки для себе там, а й просто одяг, взуття. Тому дивно, коли дитина просить таке, і наряду з цим всім вони ще й написали, це сім'я, там братики, сестрички, вони ще й написали листа за свою шестимісячну сестричку і теж за неї попросили для неї щось. Дуже класно, коли сім'ї дійсно такі дуже дружні і просять не лише для себе, але й ще для всіх членів родини. Це дуже дивує, це дуже приємно. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. На жаль, ефірний час у нас закінчується. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ніна Конрікова, координаторка акції «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі, Варвара Ворбицька, координаторка фабрики «Святого Миколая», та Олексій Савчук, організатор благодійного аукціону, який відбудеться 10 грудня. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 завтра у нас буде брифінг, присвячений Дню прав людини. Ми почуємо, власне, як отримати безкоштовно адвоката від держави, та як взагалі треба боротися за свої права. При цьому не забувайте, що варто знати. А о 12:15 до нас прийдуть рятувальники та розкажуть про пожежі у побуті, як правильно користуватися прилетами обігріву, аби вони не наробили біди. Якщо ви бажаєте долучитися до наших обговорень, запропонувати свою тему або ж задати якесь питання, яке вас цікавить, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру. Дзвоніть, пишіть, знаходьте дописи прес-центру прямо у коментарях. Задавайте ваші питання, ми обов'язково їх побачимо та про це розкажемо. З вами була Анна Гробенчук. Дякую за увагу.